петь? Я ж тебе казала, на самую великую. А, вспомнила. Так, увага, усмехнися ширей, зараз вылетить птушка. Так, не ворушися, замри. И я ще... фотомоделлю быть. Зато як приємно буде потім розглядати фотоздымки. Усім доброго ранку. А що ви тут робите без мене? Здымаєте? Кася, ти ж не умієш. Хто не уміє? Кася усе уміє, коли вельми готова хоча. А сьогодні, Лесик, я прачнулася і зрозуміла, чого нам не хапає у добраранку. Бія ти мене підтримала. І чого ж нам не хапає? Нового конкурсу! Под назвою «Усмешка лета». Як тобі моя ідея? Пропонуйте глядачам проглядеть усе свої літні фотоздымки, вибрати лепшие і дослать на адрес Добраранка. Пам'ятайте, усмешка на фото обов'язково повинна бути. А ще можете додати і свій розказ про лето. А осінню і зимою ми будемо глядіти на літні усмешки і вспоминати лето, сонечко, наш чудовний настрой. А що, добра ідея? Молодчина, Кася! Хто б сумнявався? Дівчинки, хлопчики, ми чекаємо ваших листів. Лепшие фотоздымки с летними усмешками мы обовязково покажем у нашей программе. Адресы наши памятаете? Поштовый 220-807, город Минск, в улице Макаёнка, 9. Ти электронный. Добраранок ТВ, slimak@gmail.com. Пераможцы обовязково отрымают от нас и часописа рюкзачок призы. Так что спешайтесь. А зараз на зарядку шагом марш. Якую зарядку, Кася? У нас ніяких зарадок не було заплановано. А ось і було! Я вас і наших глядачів на мультиплікаційну зарадку запрошаю разом з Нюшей, Андрушем і Кірушем. А зараз надійшов час підвести виніки одної з наших попередніх вікторин по мультфільму «Боцман» і «Попугай». Особливо уважливими треба бути тим глядачам, які досилали нам листи з отказами і малюнками. Питання було аж на три. Нагадуємо їх вам. Питання перше, і яно от Касі. Так, по якої речі собака у міліції узяв слід попугая? А тепер питання від мене. Чи запомнили ви, яке слово часто повторав режисер, коли шукав актерів для здымок фільма? Ну і останнє питання для глядачів від мене. Що зробив попугай, коли пірат ліз по вірвці на другий корабель? І переможцями знову стали наші постійні глядачі – Абрамчик Кирил і Кур'янович Мирослав. Хлопчики написали нам, що літом вони відпочивали у лагері, де удільничали у різних мероприємствах, отримали шмат призов, дипломів і грамот. Ми віншуємо вас, Кирил і Мирослав. Ви молодці! И у лагеря столько призов собрали, и у нашей викторине переможцами стали. Чому мы выбрали именно вас? Тому что лист, який вы нам дослали, оказался самым першим. Это раз. Ваш малюнок нам вельми сподобался. Это два. И отказы на три питания по мультфильму «Боцман и попугай» у вас правильные. Это три. Собака саправды узял след по перу попугая. Режиссер часто повторял слово «не бачу». Не вижу, пират. Не вижу! А коли пират лез по веровце на другий корабель, попугая я перекусил, и веровка порвалась. Кирилл и Мирослав, чекайте хутким часе призы от нас и часописа рюкзачок. И сподяемся, вы и надалее будете такими же активными удельниками и переможцами наших конкурсов и викторин.
А зараз новый мультфильм и новая... Викторина! Глядим уважливо! Сегодня я пытание по мультику задавать буду. Ну-ка, ласка. Беата, Кася ж не отчепится. Я не супрать. Я так сама. Слухаем тебе уважно. Дякую. Откажите мне вось на якое пытание. Что у мультфильме знайшов под ложком щаня? Ха! Прости, просто пытание. И он знайшов тапок. Девчонки и хлопчики, вы так само так лечите? А, молодцы! Никого нету. Пытание другое. До кого з жыхароў двара першым звернулся шчаня? До кого? Я ведаю. Да. Почакай, Лесик, чарга Беяты отказывать. А я паспрабую показать гэтага жыхара. Кукареку. Это певень, правильно? Правильно. Скажите, пожалуйста, это вы сейчас вот здесь сказали мяу? Нет, мой друг. И третье пытание. Як заўсёды, только для наших гледачоў. Сябры, ці паспелі вы падлічыць, колькі кубачкаў са сподачкамі стаяла на стале, а потым разбілася у мультику «Хто сказаў мяу»? Не просто якое пытанне ты, Кася, прыдумала. Ну, вот я не ведаю. А гледачы, я ўпэўнена, больш уважлівыя і абавязкова дашлюць нам правільныя адказы з малюнкамі. Адрасы наши вы бачите на своих экранах, сябры. И еще, у своих листах напишите, коли ласка, ваш узрост и докладный адрес. Это как мы ведали, куды вам бандероли с подарунками отправлять, коли вы станете пероможцами. Вы чули? Гакая нехто. И сдается, что зусім побач. Зараз я погляджу. Может, некому потребна наша допомога? Вось хто згубіўся і каму патрэбна наша дапамога. Які міленькі! А цікава, як яго імя? На жаль, адказаць не можа. Ну што, малы? Калі я не памыляюся, парода ў яго чыхуахуа. Лесік, ну якая розніца, якая парода? Можа, ён галодны? Пачакай, маленькі, я зараз табе што-небудзь смачненькае прынясу. А давайте вось што зробім. Объявляем сос. Шукаем господара нашего найденыша. Правильно, Беята. А покуль он знойдется, мы малого накормим и мультик ему и нашим глядачам покажем. Алло. Здравствуйте, это вы нашли моего Ноэля? Господар собачки знайшелся. Ура! Большое вам спасибо, я сейчас за ним приеду. Добро, шакаем. Значит, ты Ноэль? А ему вельми подыходит это имя. Вочки у Ноэля разумные. Ой. Что с тобой, Кася? Ой, коли б Ноэля не знайшли, и он бы тады со мной застался. Кася, это вельми добро, что сапраўдный господар знайшоўся. Ой, я разумею, але... А я вось про что подумал. Мы от Кази за тех, кого приручили. Это, сдается, один знакомитый летчик сказал. Только я забыла, как его имя. Сент-Экзюпери. Во, ненавито так. А давайте у добраранку тем живелам, кто сгубился, те шукая себе господара, да помогать. О, якая добрая пропанова. Я згодная. Тады и я себе собачку тик-котика знайду. А зараз будем разведываться? Ага.
Доброго вам дня, сябры! Цікавих открыттяў! И шмат сябров! А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку! У нашым добраранку! Не проспіце! Зараз прыедзе за табой гаспадар! Не хвалюйся, маленький!